шутов Сашу Ментову там. Всего. Офиги нови для живого та чужого занянку нашу на безрізку чепи-чепи-че. Дні волі та правди української землі повітру та небу літя не початку ні кінця. Пульт ній земля мати дій. Слуною правиться та давиться падло кожне жне. Розбиті зла очі та тіло й не гніє й не тліє, а правих звинутіє раз за разом. Кровома раненька кари та правду. Ніпи ніщо не зупинить кровамари, час її настав. Душі кисель всевищого повітря вдихає воля та правда нова вараття це життя. Крим нова відсіч від землі. Від землі до неба не в чому немає потреби. Але не гніє усе старе живе. Не гніє усе старе живе. Не гніє усе старе живе. За наших матусь ніхто не уйде від кари та волі її кровомара летить. Ну та кара як хмара по небу їде і все зверху накриває, більше відчуває. Тіло та душа не треба твоя, тільки розірвати тебе за кожну мати. Дефіцит землі неба та її не кроку назад нема і не буде. Воля нікого і нічого не забула і не віддасть всі люси. Бур-бур-бур-бур її тебе всіх та навіть більше вбити ката за мати. Один і немає іншої долі бити та бити поки не поки. Травик би нове К6, кровомара нова покрова вараття, це хрест новий для матері, отримав символ волі та продовження життя, кажу я, мама моя. Воля, правда, чесність, наша зброя. Тут-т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 ут
разу став 5-6-7. Прошу не плачте матері, ваші діти біля Бога, ваші діти святі тіло поклали на святій українській землі. Святій українській землі. Для неї за тих матерів, які втратили дитя, рвати повинно тіло та душу та все, що є у того та усього. Опіки нові для живого та чужого занету нашу на безрік пече. Дні волі та правди української землі повітру та небу лється не початку, ні кінця. Культ мій земля мати дій, слюною травиться та давиться павло кожне. Розбить та тіло й не гніє й не тліє, тліє раз за разом. Правди в ділі не зупинити, ніщо не зупинить, кровамарий час її настав. Душить усе і всього, що в повітря вдихає воля та правда нова вараття – це життя. Рим нова відсіч від землі до неба не в чому немає потреби. Гноїться, але не гніє, усе старе живе за наші напісні, то ми де вітари та волі її. Кровомара летить. Літа каре, як хмара по небу їде і все зверху накрива білью відчуває. Тіло та душа не треба твоя. Тільки розірвати тебе за кожну мати. Ти. Без за кожну мати. Дефіцит землі не потрібні, року назад нема і не буде. Воля нікого і нічого не забула і не віддасть всім і усіх. Вор її тебе всіх та навіть більше вбити ката за мати та падло за родину і немає іншої долі бити та бити поки не поки. Трагід би нове качість. Кровомара нова покрова вараття – це хрест новий для матері, отрим символ волі та продовження життя, кажу я, мама моя. Воля, правда, чесність – наша зброя. Пульс пукча б'ється, не що не минеться на варті материнства один і перший раз. 6-7. Прошу не плачте матері, ваші діти біля Бога. Ваші діти тіло поклали.
200 оселика поле буля, хмари та день жива та безлика. Плач катів чужих підмикара наступила, коли чуєш це потрува, захисниця, кровомара, паляниця та страта й мука віри та злу. Жорстока розправа від не синів за землі свою та правду няньки. Кукара раба й біса відсічи діда та селики сина. Брехні чужої орди та усіх, хто стоїть і стояв на нашій вільній українській землі, на варті українського материнства. Кишка бій бумах вогнем горить на бедрі по кожній живій та мертвій частині землі та неба. Покіс їде й живого і мертвого відсічи до селики. Відбити до кінця селика нове духовне джерело й рай для кукара кажу. Вітрі для вас. Рев правди, ребус волі селика без долі. Скелетні землі заздрить вогню, а живий заздрить мукам. Скажений янгол матерів зацвів на селиці перший і один він Олексії. Утилізація твого, що в тебе було фальш, розкрив лезо правди. Жахіття в думах та у душі, що є й було на українській материнській землі. Страховіття віє сіє та жне усіх і усе одне. Жах відрази для усієї зарази. Повстання бентежить раба та ката за нашу хату. Відбиття закляття для життя та смерті, кажу я, мама моя. Горе вам, горе ноже від п'ятого та шостого краю та степу. Чорні запорожці. Нощун хос костянич свояк. Чекало, червоно-чорний. Сини кращі та земля вільна. Гордість нації Січ Івана Сіркая була тепер. Селика їх новий здобуток та мати. Одразу від сина до батька, від Павла до зарази. Бо всі рази навіч лука спадли та злогветься ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початки, не кінця воля моя. Живуть людей дії земля, воля та кара наступила для усіх. Пульт мій земля вже в тобі, під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли баненьку страту. Страту та жах принесли, кажу я, мама моя. За неї жах кари все й усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі. Матерів України покуті всі родини та живі. Та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не страти часа відплати правди та добру за матір не одну. Кузьму живого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого тече ранок тільки більшу біль несе. Від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навіч лука падло та злорветься і ніколи не збереться. Для неї на варті материнства. Для воля та кара наступила для усіх. Пульт мій земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку страту та жах принесли, кажу я, мама моя. За неї жах кари все й усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новим на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалась і не страти часа відплати правди та добру за матір не одну. Кузьму живого матір початку життя це правда планета правда. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе. За ніч тортури безмежні воля крає усіх одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навіч. Лука падло та злорветель ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живуть людей дії земля, воля та кара наступила для усіх. Пульт мій земля вже в тобі, під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку, страту та жах принесли, кажу я, мама жах, моя. Жах кари усіх вже від ночі до ранку твоєї крові. За матерів України покуті всі родини та живі вогнем та гнівом новин на варті материнства син один. Кожна сльоза материнська рахувалася не страти часа відплати правди та добру за матір не одну. Кожну живого матір початку життя це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок тільки більшу біль несе, а ніч тортури безмежні волі хлє краю сіпки обратка до зарази. За всі рази навіч лука падло та злорветься ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не початку, не кінця воля моя. Живуть людей дії земля, воля та кара наступила для усіх. Пульт мій земля вже в тобі і під тобою не одною рукою. Діти свободи підросли за неньку, страту та жах принесли, кажу я, мама моя. Все усіх вже від ночі до ранку.
країни покутів всі родини та живі вогнем та гнівом новин на варті материнства Син-1. Кожна сльоза материнська рахувалась і не страти часу, а відплати правди та добру за матір не одну. Ось божевого матір початку життя – це правда планета Земля. За них кров усього лихого та злого пече ранок, тільки більшу біль несе ніч тортури безмежні воля краю. І одразу від сина до батька відпадли до зарази. За всі рази навічно кат падло та злорветься ніколи не збереться. Для неї на варті материнства не почав. Розквіла, кажу я, мама моя. Сила на полем стихіла, могутності життя мати усіх чекає роздоля. Вона та від воля моя, кажу я, вправи звести на перемоги. Весе прав, думка перемоги, тримав сіла на перемоги. І немає іншого шляху для неї, все вона для всього. Огня успіху бою за нашу землю та родину від мати до дитя гусманщина розквіла. Не раділа, тривога палала, бо 5-6 сина та... Я нам, мамо моя, проснулась матінка моя, і усіх тепер немає часу для потіхи та дмутра. Він виживе варать, росте крим, рухається, кровоморад рухається. Для неї на безвіт не початку, ні кінця, нове духовне джерело для тебе, мама моя. Вона в ніч сіяння шквал долі невірним. Сонце два очі підіймає, бо відчути 2022 роки на землі, а не бачив досі під сина 5-6 та тому молитов материнського воля. Та ватра відбина.